Вітаю вас. В ефірі UA Тернопіль новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У під'їзді будинку в Тернополі самовільно рухається ліфт. Так він робив вчора весь вечір, частину ночі. Засідання у справі про вбивство таксиста Євгенії Кордупель відбулось у Тернопільському міськрайонному суді. Щоб суд наказав їй по мірі в самій вищій строгості. 12 ікон на військову тематику передали тернопільським артилеристам на схід із Борщева. На кошти дітей Борщівського району закупляються іконки, потім ми їх складаємо, формуємо. У Тернополі в під'їзді будинку на вулиці Стадникової, 1, самовільно рухається ліфт. Тернополянка Ірина Прокопенко, яка мешкає у цьому будинку, розповіла, що вчора о 18-й годині телефонувала в аварійну службу, але майстри на виклик не прийшли. Не відреагували на її виклик і сьогодні. Директор державного підприємства «Максима» Володимир Кришталовський повідомив, ліфт безпечний, але його вимкнули до 15 січня через те, що ситуація набула резонансу. Абонплату за ліфт у цей період мешканцям під'їзду нараховувати не будуть. Ірина Прокопенко мешкає у квартирі на 9-му поверсі. На перший поверх вона спустилася пішки. Саме зараз ви можете спостерігати, як ліфт катається в шахті порожній. Ми можемо це перевірити, натиснувши кнопку виклику. Так він робив вчора весь вечір, частину ночі. В аварійну службу ліфтів «Максима» вчора близько 6-ї. Потім, коли майстер не прийшов довший час, продублювала виклик на гарячу лінію міської ради. І вранці, оскільки ситуація продовжується, як бачите, на кнопку виклику він теж не реагує. Ось, він приїхав порожній, він їздить сам. Зараз він зачиниться і поїде наверх. Сьогодні в 9-й ранку ще раз викликали аварійників і мене ще раз запевнили, що диспетчер передасть про проблему майстрові. Зараз 11-та година. Не було ще майстра. У нашій присутності Ірина Прокопенко знову телефонує в аварійну службу. Скажіть, будь ласка, коли конкретно чекати майстра в нас? Я не можу конкретно вам нічого сказати. Скажіть, будь ласка, чи безпечно зараз користуватися ліфтом? Ну, вони мають 4 системи захисту, в принципі, так. Тобто він зараз безпечний для життя, так? Так, я... так. Орест Рудий теж мешкає у квартирі під'їзду номер 2. Я з 9-го поверху зійшов пішки на 4-й, бо він не зупинявся. Потім на 4-му зупинився, я тоді сів і з'їхав на низ. Він самопроизвольно їздить. Чи то я не спеціаліст по ліфтах, там чи концовики, чи ще щось. От, казали, що то не виділяють запчасти, ще щось. Ну, але потім, якщо, не дай Бог, станеться біда, будуть шукати в них. І потім можуть невинні люди постраждати. У Ольги Зацуфної донька має другу групу інвалідності. Мені ліфт надзвичайно важливо, а він часто не працює. В нього страшно заходити, він зашвидко відкриває двері, паузи нема більшої, щоб дитина могла зайти. Я можу зайти, ліфт починає їхати. На 4-му поверсі стоїть з відкритими дверима. Коли викликаєш майстрів і пояснюєш диспетчеру, хоч сказати, що з ліфтом робиться, де він стоїть, вона не слухає, я послала фахівця, він подивиться. Він прийде, погладить двері, поправить, ліфт поїхав, він пішов. Два рази проїхав і перестав їхати. Ми спостерігали за роботою цього ліфта протягом 30 хвилин. Скористатися ним з першої спроби неможливо. Ліфт рухається самовільно, інколи на виклики просто не реагує. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини. Ми звернулися за коментарем до директора державного підприємства «Максима» Володимира Кришталовського, який зараз перебуває у відрядженні і прокоментував ситуацію телефоном. Перша заявка була 3 січня. Туди була відправлена бригада, проведено огляд, діагностика ліфта. Встановлено, що в результаті перескачка напруги, перенапруги, який був,
відбувся збій в системі керування ліфта. Проведено заміну двох герконів в станції керування. Ну, але це ситуацію не повністю не виправило. Треба замінити ще три геркона. Ми замовили, ці комплектуючі були замовлені. Ще з 2 січня ми оплатили рахунок по запчастинах. Пов'язано трошки зараз з тим, що різдвяні свята і вихідні дні по банках. Тому потрібна комплектація буде аж 15 січня, на жаль. Небезпеки ліфт в такому режимі, як він їздить, не несе. У нього є збій в системі керування, але в системі безпеки збою немає. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулось засідання у справі про вбивство таксиста Євгенії Курдупелі, яке сталося 26 грудня 2015 року. Суд заслухав клопотання захисників Петра Лукача та Олександра Дегтяра, обвинувачених у скоєнні злочину. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Початку судового засідання очікує мама загиблої Євгенії Курдупель. Вона показує нам публікації у місцевих виданнях та матеріали судово-медичної експертизи. Сьогодні до зали суду привезли лише одного з обвинувачених – Олександра Дегтяра. Про причину відсутності на лаві підсудних Петра Лукача, який перебуває у Чортківському СІЗО, не повідомили. З ним спілкувалися в режимі відеоконференції. Суддя Любомир Базан оголосив про початок слухання справи. Його розпочали з розгляду клопотань. Після допиту обвинувачених до суду, поступили клопотання про визнання доказів недопустимими від захисників Бориса та нужди. Порушено вимогу процесуального законодавства про залучення експертів до участі у кримінальному провадженні та складання відповідних експертних висновків. Я тому прошу визнати недопустимими усі наявні матеріали справи, висновки експертів. Усі пакування речових доказів не відповідають вимогам наведених нам законодавства. Вони не були відкриті стороні захисту, не виключають можливість доступу до них сторонніх осіб. Тому прошу визнати усі надані суду сторони вночі даному кримінальному провадженню речові докази недопустимі. Відповідно до статті 86 ППК України доказ визнається допустимим, якщо він отриманий в порядку, встановленому цим кодексом. Недопустимий доказ не може бути використаний при прийнятті процесуальних рішень, на нього не може посилатися суд при ухваленні судового рішення. Державний обвинувач у справі прокурор Марина Чудопалова заперечила проти задоволення клопотань. Я заперечую проти задоволення клопотання. Разом з тим, зважаючи на його об'ємність, прошу також надати мені можливість надати письмові заперечення. У зв'язку з тим, що термін тримання під вартою обох підсудних закінчується, сторони захисту пропонували змінити Петру Лукачу та Олександру Дегтяру міру запобіжного заходу. Прошу застосувати до мого підзахисного дегтяря інші запобіжні заходи, заходи пов'язані з триманням під вартою, зокрема домашній арешт. Я підтримую думку колеги, вважаю, що в даному випадку можливо і доцільно змінити запобіжні заходи. Прокурор Марина Чудопалова заявила про необхідність утримування підсудних під вартою до оголошення вироку. Підстави для продовження тримання під вартою є, враховуючи характеристики обвинувачених, їхню поведінку в судовому засіданні. Вважаю, що прошу суд продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до винесення вироку. Все, так, суд для нарешті кімнату для ухвалення рішення. Я, звичайно, хочу, щоб вони далі знаходились під наглядом в СІЗО. Для мене, так як я сама проживаю, я, наприклад, боюсь, вони є злочинці. Вони можуть прийти, як вони їздили з Закарпатська область, Тернопільська, вони кругом їздять, вони можуть приїхати і в місто Збараж, і можуть зробити зі мною, хто знайшов. Я прошу, щоб суд наказав її по мірі в самій вищій строгості. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Наступне слухання у справі вбивства Євгенії Курдупель відбудеться 5 лютого. Зазначу, вбивство сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. Після завершення розслідування у липні 2016 року справу передали до суду. За словами адвоката матері загиблої Інни Радібової, обвинуваченим загрожує позбавлення волі до 15 років.
Чоловік загинув у дорожньо-транспортній пригоді, яка трапилась у селі Смиківці Тернопільського району. Про це повідомив черговий обласного управління цивільного захисту Ярослав Скавелецький. За його словами, аварія трапилась о 17-й годині. Автомобіль марки Hyundai, який їхав напрямку Тернополя, зачепив автомобіль марки Volkswagen і зіткнувся з Нісаном. 26-річний водій автомобіля Hyundai загинув на місці. 21-річна пасажирка отримала травму голови і перелом ноги. Чоловік і жінка, які їхали у Нісані, отримали забої. Від госпіталізації вони відмовились. Сьогодні набув чинності вирок Тернопільського міськрайонного суду щодо одного з ватажків незаконного збройного формування терористичної організації ЛНР на прізвисько Рижий. Про це повідомив речник управління Служби безпеки України в Тернопільській області Петро Королюк. За його словами, оперативники встановили, що чоловік відповідав за організацію та проведення обстрілів позицій сил українських військових та мирного населення, у тому числі з використанням системи залпового вогню «Град». Оперативники СБУ встановили, що у 2014 році мешканець міста Артемівщина Луганщині добровільно вступив до лав терористичної організації ЛНР, діючи у складі незаконно збройного формування, відомого як «Брянка СССР». Він перебував на посаді заступника командира батальйону і здійснював організацію та безпосередньо приймав участь у артилерійських обстрілах позицій сил антитерористичної операції, а також мирного населення. Суд визнав його винним у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 258.3 Кримінального кодексу України, та обрав йому покарання у вигляді 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. Зломисника оголошено у розшук, а вирок суду набув законної сили. Зараз ви побачите відео, де засуджений бойовик на прізвисько Рижий дає команду відкрити вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. Зараз ми будемо працювати. Ми дамо вогонь у відповідь. Вогонь від брянки СРСР. Абрам, насипай! Судове засідання за цією справою відбулось 10 грудня, повідомив Петро Королюк. Волонтери Борщівської самооборони разом із дітьми Мельницеподільського будинку дитячої творчості цього району передали на схід тернопільським артилеристам 12 ікон на військову тематику. Також під час передачі у 44-й окремій артилерійській бригаді діти заколядували та показали вертеп. Зараз 27 учнів із будинку дитячої творчості, що приїхали до тернопільських військовослужбовців із Мельниця-Подільської, показують вертеп. Семикласниця Софія Снігур зіграла у вертепі Діву Марію. Я грала роль Божої Мати, тому ця роль дуже важлива, адже Божа Мати – це є головна покровителька для військових. Щирою колядою з вертепом, яким ми ходимо в нас в Мельниці, і ми з радістю привезли його сюди для наших солдатів, героїв, які захищають наш мир і спокій. У нас є вертеп, є дві колядки і дуже гарні вінчування, які ми дуже хочемо, щоб збулися на протязі року. Під час заходу тернопільським артилеристам передали 12 ікон. Кожна з них складається із 25 зображень святих, каже волонтер з Борщівської самооборони Іван Грицак. В даному випадку на кошти дітей Борщівського району закупляються іконки, потім ми їх складаємо, формуємо. Що це за ікони? Соборна військова ікона. Ззаді, якщо ви звернете увагу, так само написані побажання від дітей, слова вдячності. Ікони на схід відправлять наступного тижня у підрозділи тернопільських артилеристів, повідомив прес-офіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. В наших підрозділах усіх обладнані місця, де може помолитися військовослужбовець. У нас є свій капелан військовий, і таким чином буде чим наповнити уже існуючі каплички. Марія Котенко, Василь Панчук, новини.
10-ю фінішувала сьогодні у Німеччині на 4-му етапі Кубка світу з біатлону у складі збірної команди України тернопільська біатлоністка Анастасія Меркушина. Вона бігла у гонці спринт на 7,5 кілометрів. З матір'ю і сестрою спортсменки, які вболівали за неї вдома, спілкувались наші кореспонденти. 15.30 у Німеччині в місті Оберхоф на Кубку світу з біатлону розпочинається гонка спринту, якій бере участь біатлоністка із Тернопільщини Анастасія Меркушина. А у ці хвилини в неї вдома в Підгородньому Тернопільського району вболівають мати Ірина і сестра Олександра. Який же возраст? От учись. Бистро, чітко. І не боїться, що там за ній там Макаранін. Це сестра Анастасії Меркушиної Олександра. Їй 13 років. Дівчина у 2016-му стала чемпіонкою України з біатлону серед молодших юнаків і дівчат, а у 2018-му чемпіонкою України серед старших юнаків і дівчат. Я бачила, як багато Настя тренується, і бачила, як їй це важко, але все одно мені я дивилася на неї, і я хотіла так само. Я хочу бути спортсменкою, я хочу виступати на чемпіонатах світу. З Настю працює тато, а зі мною мама. Ну, але так само тато мені допомагає, Настя щось, мама щось Насті підказує. Разом з рідними спортсменки вболівали за Анастасію тернопільські біатлоністки Олександра Усенко, Катерина Ільницька і президент обласної федерації біатлону Віктор Щур. Вболіваюся за Настю, тому що я її дуже добре знаю. У мене випала мені блискуча можливість з нею тренуватися, з нею бути на зборі, я багато зборів з нею пробула, багато часу дуже провожу. Вона для мене авторитет. Я на неї завжди рівнялася і рівняюся зараз. Дійсно, мені ще й багато є до чого стремитися, але я на цей час є чемпіонкою України з біатлону і з лижних перегонів. Це круто, бо я зовсім недавно бачила, як вона каталася на трасі, з нею тренувалася, а пройшло, не знаю, тиждень, і вона вже біжить в Німеччині. Це круто. Настя завжди радить нам бігти до кінця. Як би ми не стріляли, скільки би ми не стріляли, завжди каже добігти гонку, дотерпіти. У чеському нове місто. Що цікаво, Анастасія Кузьміна минулого року виграла першу та останні гонки сезону, тому що ми за них вболіваємо, тому що вони покладають свої сили, своє життя для того, щоб захистити і честь України на цих міжнародних змаганнях. Переживаємо за наших спортсменів. Коли вони приїжджають на терени Тернопільщини, ми стараємося їм по можливості створити умови для тренування, там готуємо траси. Матір Анастасії Меркушиної Ірина – багаторазовий призер чемпіонатів Європи та Кубків світу, віце-чемпіон чемпіонату світу 2003 року. Жінка каже, хвилювалася за дочку, адже у неї хронічна травма коліна і 2 тижні тому болі у коліні відновилися. Хронічна хвороба з коліном переважно настається весною, але тут вразило мене серед сезону. Всю ніч практично не могла уснути, я переживала. Всю ніч не могла заснути, хвилювалася, як Настя бігтиме з травмованим коліном. Її кожен здобуток – це своя радість. Навіть сьогоднішній результат – це також радість. Оце медаль з чемпіонату світу. Срібна медаль 2016 року. Срібна медаль 2016 року. Це медаль з чемпіонату Європи 2017 року. А це у нас фотографії, де Настя ще маленькою була, з моєї зброї стріляла. Ми жили у Львові. Це в Тернопіль приїхали на змагання. Ось вона бігла, а це мій олімпійський номер перший. Я під цим номером у спринті бігла. Настя його на кожне тренування одягала. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. 12 січня Анастасія Меркушина на Кубку світу у Німеччині візьме участь у гонці переслідування, каже її мати Ірина. Зазначу, Анастасія Меркушина – чемпіонка світу з біатлону серед юніорів, срібна призерка чемпіонату світу серед дорослих, призерка і абсолютна чемпіонка чемпіонатів Європи серед юніорів, учасниця етапів Кубка світу з біатлону та Олімпійських ігор. Загалом у спринті сьогодні взяли участь 5 українок. Тернополянка Анастасія Меркушина виступила під 10-м номером. Юлія Джима – під 20-м. Віта Семеренко стартувала під номером 28. Валя Семеренко – під номером 52. І Юлія Журавок – під номером 93. За результатами
спринту Віта Семеренко посіла 6-те місце, Валя Семеренко – 65-те, Юлія Джима – 68-те і Юлія Журавок – 86-те. Перше місце в італійки Лізи Вітоці, друге посіла французька біатлоністка Анаїс Шевальє, третє – у шведської спортсменки Ханни Еберг. Зазначу, четвертий етап Кубка світу з біатлону триватиме до 13 січня. У ньому беруть участь 11 біатлоністів з України. Переглянути пряму трансляцію змагань ви можете на UA-біатлон. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Аби завжди залишатися у курсі подій, долучайтеся до нашої сторінки у Facebook UA Тернопіль. На все добре!